Далі перенесемось до міжнародних подій, адже Сполучені Штати Америки, Японія та Південна Корея провели перші в історії спільні повітряні навчання. Вони мають розпочатися поблизу Корейського півострова, про це повідомляє видання Куїдо. Це робиться для посилення оборонної співпраці на тлі зростаючої ракетної та ядерної загрози Північної Кореї. У навчаннях взяли участь військово-повітряні сили Південної Кореї та Сполучених Штатів Америки, а також повітряних сил самооборони Японії.